Товстолоби, лящі та карасі – дохла риба в річці і на березі. Утім, відпочивальники у таку спеку ніщо не зупиняє, розповідає черкащанин Євгеній. Він проживає на Звенигородщині, а до райцентру приїхав із родиною покупатися. Чого боятися? Ну що тут? Річка та й все. Що тут боятися? А де купатись людям? Людям нема де купатися. Може бути декілька причин – і від жари, і від чого хочеш. Минулого тижня мертву рибу тут можна було збирати відрами, каже місцевий житель Богдан Прокопенко. Чоловік тут водить змалечку. Говорить, цього літа ситуація на річці як ніколи критична. Я не знаю, що воно там останеться на осінь чи на слідуючий рік. Чи будемо ловити, чи не будемо ми ловити рибу ту. Та і все. Тобто це така ситуація, як поки не з кращих. Я ж кажу, зараз, наче раніше виходиш і да, якусь рибу піймаєш. Ну зараз, якби то так. Чисто случайно, я ж кажу, або дохлу, то саме, то можна піймати рибу. Як на да, пожарі, чи так думаєш, що там якось термоця обробка, то воно начебто ще так себе якби то успокаюєш, що наче ну, нормально. Але ж, звісно, це воно, наприклад, навіть піймати щось засушити, то це вже проблема. Додому повертається з пустими руками. Та й запах такий додає, що довго не всидиш. Довго не видержу, тому що починає голова трошки шататися. Треба як трохи на свіжий воздух. В городі машини і то свіжіший воздух. Запах, я думаю, такий неприємний, знаєте, як от десь, як то кажуть, таке воно таким гнієнням. Ну, я ж кажу, як десь особливо ближче риба, десь так от трохи далі риба, то ще нічого, не ближче риба, то це вже взагалі ужас. Морг риби на гнилому тікичі виявили 15 липня, розповідає екоінспектор центрального округу Павло Лещенко. Ось на цьому відео ви бачите, яка на вигляд була водойма. Виявлено в общій кількості тона 200, тона 200. Було 9 лящів. 250 екземплярів карася і 300 екземплярів виявлено товстолоба в межах району 2 кілометри. Така ситуація виникла через тривалу спеку, що стимулює ріст синьо-зелених водоростей, зазначає екоінспектор. Та ще додає, самоочищення річки затримує дамба Звенигородської ГЕС. Наварили металеві пластини. Он на цих шандорах наварені металеві пластини, які не дають поверхневій воді із синьо-зеленою водорослю стікати за водою і стягуватися, щоб очищалося плесо. Їх потрібно зрізати, довести до проєктної документації, як по проєкту. Тут іде середня вода, береться в Звенигородський ГЕС, а середня вода – це саме насичена вода кислородом. Для вирішення проблеми мають встановити прилади, що насичують воду киснем, повідомив міський голова Звенигородки Олександр Саєнко. Каже, таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тобто там, де водозабор, ми поставимо цю установку, я її бачив дію в Миргороді, до речі, і вона дасть певний об'єм насичення кислородності, цей, і вода піде на наш водозабор. Друге, плануємо в районі пляжа поставити, щоб люди купалися, і третє, на виході біля плотини, біля ГЕСу. Балансоутримувача дамби, додає, зобов'язали відремонтувати об'єкт та порадили проводити поверхневий забір води. А ще проголосували за очищення русла річки. Це потрібно сесію зібрати, це потрібно шукати кошти. Вивчаємо зараз ситуацію, скільки це буде коштувати і будемо. Я думаю, що на початку осінь ми це питання будемо вже вирішувати. Усе це допоможе вирішити проблему, якщо не зволікати, розповідає начальник управління еконогляду Черкащини Олександр Позняков. Бо, додає, відібрані проби води не відповідають нормам. Було встановлено, що там на заданий час є перевищення по хімічному споживанню кисню. Тобто, що це означає? Це означає, що є певні хімічно-біологічні процеси, коли внаслідок чого з води забирається кисень. Потім у нас є ситуація по підвищеним завислим речовинам 2,5-3 рази. Тобто насичення водою завислими різного роду речовинами. І у нас є ситуація із нітритами підвищеними, тобто від 2,5 до 3 разів. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.